Очільник ОВА Віктор Микита провів зустріч із ТВО голови Держпродспоживслужби України Анатолієм Вовнюком, котрий з робочим візитом перебуває на Закарпатті. Цитата: робота щодо прихистку переселенців і розміщення релокованих підприємств в області триває комплексно. Тому співпраця з фахівцями Держпродспоживслужби необхідна для забезпечення в регіоні відповідних умов для роботи підприємців та і для проживання та харчування ВПО, наголосив керівник краю Віктор Микита. В області продовжують підтримувати вимушених переселенців та евакуйований бізнес, зокрема й у питаннях захисту прав споживачів та дотримання санітарного законодавства безпеки харчових продуктів. Своєю чергою голова Держпродспоживслужби Анатолій Вовнюк підкреслив, що зараз як ніколи важливо консолідуватися державними службами та установами, оскільки Закарпаття стало опорною локацією в прийомі ВПО та релокованих підприємств.